Європою на двох колесах. Пара з Дніпропетровщини за місяць об'їздила майже з десяток країн на велосипедах. Як готувалися до поїздки та чому так швидко упорались? Деталі у сюжеті Аліни Моренко. А ось і наша батарея. Вона дає змогу проїхати на цьому велосипеді 150 кілометрів. Це і є секрет дніпровських мандрувальників, як швидко та економно проїхатися Європою. Денис розповідає, натиснув кнопку і вперед. Все завдяки електробатареї. Це дає нам змогу розігнатись до швидкості 55 км на годину. І при такій швидкості ми можемо проїхати від 90 до 100 км в залежності від погодних умов. За два місяці хлопець самотужки зібрав електробатарею. Для цього розібрав побиту машину Тесла. Деталей вистачило на два велосипеди, і пара вирушила до Європи. Денис та Наталя розпочали свою подорож з Одеси. Далі Молдова, Румунія, Угорщина, Хорватія, Словенія, Австрія, Словаччина, Польща і додому. Проблеми з'явилися за 5 днів ще в Україні. Через перевантажений рух на дорозі Наталя не впоралася з керуванням велосипеда і впала. Прийшлося навіть їхати до травмпункту. Після падіння перші 3 дні було тяжко їхати, було боляче їхати, але ми вирішили все ж таки їхати далі, бо дуже багато сил було вкладено за ці півроку, які ми збирали ці кошти. А далі спали у палатках, а заряджалися та їли на заправках. Кордон пройшли без черги. Дуже просто на диво, тому що безвіз працює. Ми просто заїхали, нам наші взяли паспорти, поставили початки, ми поїхали далі. На звичайних велосипедах Денис та Наталія їхали б на 2 місяці довше, а з електробатареєю впоралися за 30 днів. Перше їхала на такому, це був мій перший досвід їзди на електровелосипеді. У мене було дуже мало часу, щоб все це зрозуміти, як все це працює. Обійшлося їм все у 5 000 доларів. Зараз двоколісні розібрали на зиму, аби не зіпсувалися. Навесні пара планує повторити свою подорож. Тепер вже у сторону Греції. Аліна Моренко, Олександр Моренко, деталі.